100-метрову картину на стіні вирішив намалювати винахідник з Естонії. Для втілення цієї ідеї в життя розробив спеціальний пристрій. Це і робот, і принтер водночас. Як пройшло тестування приладу, дивіться у нашому сюжеті далі. Це одна із найвищих споруд у місті Тарту – димохід котельні. Зовсім скоро його прикрасять великим малюнком. Утім, створюватиме його не людина, а робот – спрей-принтер. Це виріб винахідника Мікхеля Йоала. Поки що він має зовсім не товарний вигляд. Поки що це прототип продукту. У кінцевому варіанті він виглядатиме як плоский чемодан. У ньому встановлено 5 балончиків із фарбою, які змішуються у багато інших кольорів та відтінків. Це перша проба пера, чи то пак принтера. Автор малюнка – місцевий художник. Міхкель перевів зображення у цифровий варіант. А далі процесом нанесення фарб керує комп'ютер. Він надсилає сигнали принтеру, де малювати і якою фарбою. По суті, це робот-маріонетка. Малюнок, який він зараз наносить, завдовжки 30 метрів та завширшки 6. Для такої масштабної картини знадобиться 30 балончиків з фарбою. А ще 14 годин, і ось мурал готовий. Тепер Міхкель впевнений, його принтер впорається із ще більшими картинами. У нього на меті побити світовий рекорд і створити малюнок завдовжки 100 метрів. Світлана Чернецька, новини, телеканал Інтер.